на первый тест выпускной тип еще. Ёбана в рот. У него уже нарисована эта хрень. А что он здесь? Электричка, остановка рай. О, рай. О, рай. Наркопритон. Подробнее об этом говорим. Ризик приходить від незнання того, що ти робиш. Уоррен Баффет. Біржові університети на бізнес-радіо. У середу з 10 до 11, у четвер з 8 до 9. Наші знання збагачують. Реклама бізнес-радіо. Зростання інвестицій в агросектор через злиття та поглинання, альтернативи фінансування сектору, ефективне виробництво в умовах падіння кредитування, ключові питання інвестування в агросектор України, конференція «Аграрні інвестиції», МТР, 8 листопада, Київ, Президент Готель. Реклама «Бізнес-радіо» 537-3737. Куда, блядь? А еще, блядь, в шоке. Нам сейчас вообще круто повезло. Очень круто повезло. Нет, вообще все четко.
возникал во всяких блоках. Не возникал. Да, вот я ему показала. Кретин. Бог. Блин. Твою мать, а? Вот дура, блин. Идиотка. А? Да она-то здесь при чем? Вот он, козел. Ну что, да? Он козел, да он. Она-то откуда ехала? Она-то ехала сверху, прямо. Я ее переживаю. Вызови полицию, вызови, позвони.